Еще разок привет. О, давай, натыскай. Бачу. Ну, ще разок, може. О, приєдналась. Привіт. Привіт. А, тебе чути добре, як мене чути? Та, здається, нормально зараз. Зараз хвилинку я тільки. Може, я теж наушнички вдіну, щоб краще, може, Здається, що добре. Просто в мене телефон зараз на цьому, то я краще наушники, думаю, одягну. Супер. Як твій настрій? Нормальний. Нормальний? Знаєш, я сьогодні думала, типу, про що говорити. Ну, типу, я там зі сторони тебе бачила, там вітались ми, але так, що знаєш, наживо ніколи не спілкувалися. І це ж в мене всередині такий внутрішній, типу, монолог, і я завжди там заочно знайомлюсь з людиною перед тим, як там особисто спілкуватись. Така думаю, цікаво, який період життя зараз живе людина, яка займалася професійно спортом? Да, віддавала цьому весь свій час. От, тому що життя так розкидає нас, да, що ти не можеш все життя чимось тільки одним займатися. Ти можеш робити усилено акцент на чомусь, але і вік бере свій час, і часові проміжки, які ми проживаємо, да, етапи якісь нашого розвитку теж беруть своє. І в мене таке питання, типу, знаєш, який період ти зараз проживаєш? І які цінності зараз для тебе в пріоритеті? Та, мабуть, як і кожен українець, складний період, чесно кажучи. Що стосується, якщо говорити чисто про мою спортивну діяльність, то ну, в мене зараз по факту реабілітація там, від травми. Так якось ці 2 роки склалося, що ну, коли повномасштабна війна розпочалась, то звісно, що спочатку було не до тренування, і потім воно все вилилося вже в травму. Тобто, ну, починаєш вроді би наздоганяти там через місяць, коли вже більш-менш почали люди приходити до себе, оготуватися і розуміти, що в такій ситуації ми живемо і потрібно далі якось рухатись. Але через те, що наздоганяв, дуже багато хотів. Через це сталася травма. Тому зараз, якщо дивитися чисто мій спортивну кар'єру, то ну, хочеться вернутися, але я був так, ну, мав серйозну травму і не одну. І зараз по факту як на реабілітації, скажімо так. Пауза, в общем, да, у тебе виходить. Ну, зараз не пауза, я вже по чуть-чуть почав набирати оберти, ну, якщо це можна, звісно, назвати обертами. Але потроху тренуюся. Звісно, що хотілося б зараз вже бути на повному ходу, тому що пропустив, по суті, багато змагань, у яких міг прийняти участь. Але, ну, скажімо так, мої проблеми – це не проблеми в глобальному світі. Ну, це насправді дуже важливо усвідомлювати. Знаєш, деякі люди живуть, вони до кінця не можуть ідентифікувати суть, та що ну не можна точити себе в щось одне, і окрім цього, є ще багато сфер діяльності. Да, хотілося б так, але типу реальність диктує свої правила, і ти маєш підлаштуватися. От, і мені здається, коли для спортсмена травма трапляється, то це напевно, що найпростіший формат пережити, знаєш. Той трындець, який ми проживаємо, типу краще, знаєш, з травми десь там полічитися, чим взагалі ну, невідомо куди злетіти. Да? От, тому все ж таки плюси ми ну, типу, знаходимо даже в таких плачевних ситуаціях. Ну, так, безумовно. Тобто для чогось воно це все дається, і потрібно просто правильно проаналізувати і зробити якісь висновки. Просто і все. Внутрішню філософію кожен спортсмен знаходить для себе самостійно, от, да? Але вона там міняється час від часу, да? І от ти бачиш, ти кажеш на ходу, але все одно, да, об'єм роботи ти робиш,
Можеш якийсь приклад привести людям, які, наприклад, взагалі тебе не знають, не розуміють? От, як виглядає зараз твій стиль життя? Що ти робиш, да, який графік життя, щоб вони собі умовно могли накинути? От, рекордсмен України зараз, от як би, отак травма в нього є, а він щось робить. Донедавна бігав через день по 8-10, максимум 12 кілометрів в темпі 5 хвилин там 4:30. Тобто, ну, це було, ну, таке, тобто тренуваннями це особливо не назваш, але, скажімо так, принаймні рухаєшся і робиш хоча б якусь таку, ну, якесь функціональне навантаження. От. А що стосується зараз вже, то більш, ну, почав трошки частіше тренуватися, тобто стараюсь там хоча б 4 дні бігати, от, і там по можливості 5-й день відпочивати, тому що, ну, потрібно, скажімо так, поступово дойти до попередніх навантажень, якщо це получиться, тому що зі мною часто траплялося, що я трошки зашвидко розпочинав підготовку після травм. От, і, ну, це теж такий собі досвід. Тому зараз потрошку буду набирати оберти. Ну, буду Тобто в тебе сподіватися, що мені. бігає два частина плюс ОФП, якісь спеціальні бігові, якісь поліметричні вправи, Ну, так, чи я роблю, ну, тобто я багато зараз вправ роблю. От, ну і зараз стараюся виконувати, тобто роблю вправи такі специфічні для моєї ситуації. Ну і взагалі вправи стараюся робити для опорно-рухового апарату, тому що, на жаль, в нас в Україні це не поширена практика. Ну, звісно, є спортсмени, що стараються це робити, от, але в нас, на жаль, багато хто цьому не приділяє часу і часто так буває, що серцево-судинна система, тобто функціональний рівень, йде попереду опорно-рухових можливостей організму, і тому стаються от травми. Тобто щось одне не встигає за іншим. В моєму випадку воно постійно так працювало. Тобто функціональний рівень дозволяє виконувати ще важче навантаження, ще сильніші, але, на жаль, саме опорно-руховий апарат давав збій. Хоча я не скажу, що я в цьому плані слабкий. У мене була хороша база, починаючи там з мого першого початкового тренера, потім далі я тренувався Михайла Володимировича Сташківа, який недавно помер, там буквально тиждень назад. От, за що йому велика подяка, бо він насправді дуже багато вклав саме в фундамент. Ну, тобто такий фундамент я маю на увазі опорно-руховий апарат. От, тобто, і довгий час, коли я вже від нього перейшов, то я там практично нічого не робив в плані ОФП. Ну, як, я виконував, звісно, але не було тих навантажень, які були до того, і буквально там 3 роки воно мене тримало дуже дуже здорово в плані от інтенсивних тренувань. Тобто я не травмувався. Це такий великий плюс базової роботи, яка, ну, от, по закладанню саме фундаменту для опорно-рухового апарату. Це давай по рокам, да? Це тобі скільки років було, коли ти в першого тренера займався, і скільки років ти займався у другого, і тобі було легше? Першого тренера я займався 2 роки, здається. Так, 2 роки. Це був 6-й і 7-й клас. От. Ну, але, то, звісно, це не були професійні тренування. Це там тренування 2 рази або там тричі Заохочення в більше, тиждень. да? Ну, тобто це є дитячі такі ці, і це нормально, тобто це правильно. Я рахую, що це правильна тенденція, коли тренери, тобто початкові, вони працюють з дітьми. От, і першочергово потрібно за рахунок, швидше за все, якихось рухливих ігор, естафет, заохотити і влюбити спортсмена, тобто, ну, молодих людей, влюбити дітей в спорт. От, і з цим мій перший тренер, Хіміон Тамара Васильівна, у нас це справлялася на там 12 балів з 10-бальної системи, якщо так можна сказати. Ну, тобто Вкладалася, вона да. вкладала так. Хоча, звісно, що зараз, наприклад, ще важче це зробити, але тим не менше у неї зараз дуже багато дітей, і це її заслуга. Тобто вона все рівно, попри те, що світ там
зараз розвивається, і з'явились там соціальні мережі, інтернет. Тобто зараз це все більш доступніше, і дитину насправді заволікти в спорт важче стає. От, але вона це все робить до сих пір, і це явно і тренувався от 2 роки. Це такий був період. Потім ти в спортивну школу пішов? Чи як? Так, я потім пішов в училище фізичної культури, тобто це є бувший спортінтернат. От, ну, Давай колись називався він так, на фоні спортінтернатом. своїх однокласників в школі ти виділявся по силі і по витривалості, і взагалі по кондиціям спортивним. Ну, так, по витривалості це точно. От. Ну, я і, в принципі, і швидко, тобто спринт там в класі з паралельними класами, я завжди, в принципі, був перший, там, в дворі, всюди. Ну, це я точно можу сказати, пам'ятаю. От, по витривалості, взагалі, там, навіть якийсь рекорд школи поставив в 6 класі, біг, типу, швидше за 11-класників. Це я пам'ятаю. Ну, але, ну, зрозуміло, тобто, ніхто з них там не займався, ну, не займалися професійно спортом. Якби вони займалися, то, звісно, тобто, ну, це було таке смішні Виходило. результати, але по нормативах там я здавав там на, ну, дуже добре. От. І там прийшла в гурток якраз моя перша тренерша, от, тренерка, і там примітила. От. Ну, тобто, задатки були точно. Далі вже треба Ну, було як просто з кажуть, ними щось. надо розвивати. Отак Ну, обычно кажуть. це Все, якщо так. заниматься, все Тобто, получится. Десь так ну, от. приблизно, А потім от я в училище вже пішов, хоча не скажу, що я хотів, це вже дуже сильно наполягала якраз Тамара Васильівна. Я взагалі не хотів, я пропустив, тобто ці там екзамени вступні не прийшов спеціально. Тобто, ну, для мене було трошки це страшно, бо я розумію, там двічі на день потрібно тренуватися. От, тут я Пішла ходив пробувати, три да. рази на тиждень, а тут двічі на день. От, тобто, ну, там получалось нас деколи там виходило, навіть я був маленький ще взагалі, але там по 12 тренувань на тиждень. Ну, це взагалі для мене це було щось страшне. От, але тим не менше, якось все-таки вона настояла на своєму, і далі, от я 9 років тренувався вже з тяжківа. І цей період, ну, по факту, вже так більш спеціалізована така була потужна робота. Ну, звісно, що там я пішов в 8 класі, звісно, що там ну, з такого віку нічого ти конкретно сильно не зробиш, але по чуть-чуть там фундамент закладали, потім вже робили таку більш спеціальну роботу. І ну, воно там свої плоди давало там, по юнаках, по юніорам їздив на, ну, представляв, скажімо так, державу на офіційному рівні. Просто, звісно, це були, ну, такого рівня юнацького і юніорського там, чемпіонати були Європи, світу. От, не завжди, але періодично було. Того періоду до тебе є якісь, знаєш, такі картинки, знаєш, які ти згадуєш, вони дають тобі от таку силу. От такі змагання, знаєш, буває, як западає така картинка, або відчуття якесь зі змагань. І ти оце відтворюєш в голові, і у тебе аж таке, ну, будораження йде всередині. Є у тебе якісь такі? Так, було, звісно, там, наприклад, мій перший виїзд, я пам'ятаю, це був чемпіонат світу серед юнаків. От, і ну, це також, ну, такий масштаб дуже потужний, тому що вже на фоні навіть юнацького віку, там у світі, особливо якщо це стосується бігунів на витривалість, то вихідці з африканських країн, тобто там, ну, першочергово, це Кенія, Ефіопія, вони вже показували результати світового рівня, мається на увазі, ну, дорослого. Тобто там я тоді виступав на дистанції 3000 метрів, от, і в забігу я тоді в фінал не попав, хоча результат був, ну, такий доволі високий, як для юнаків, але мені того результату не хватило. От, а в фіналі перше, друге, третє місце пробігло 7:40. Тобто 7:40 було перше, друге, третє на дистанції 3000 метрів. Як зараз пам'ятаю, тобто, ну, і я пам'ятаю, що 6-е місце було ще з 8:57. Ну, тобто такі результати, які навіть зараз на дорослих чемпіонатах України, на жаль, давним-давно вже не показували. Тому я
згадую ці моменти, і ну класно було просто переглянути, побачити, як біжать на такий результат вживу на стадіоні вже Атмосфера безпосередньо. взагалі, да, Так, відрізняє нічим. і це я розказав тільки за 3000 метрів, тобто це все стосувалося ще інших дистанцій, тобто і 1500 метрів, і 800, там 1:44 бігли. Ну тобто такі результати, що ну дозволяли там на золотих лігах як мінімум там попадати в призи. От що і потім робили ці самі хлопці, які там я з ними біг, і потім я бачив, вони там через пару тижнів вставали на золоту лігу і попадали в призах. Ну тобто, ну і оця картинка мені запам'яталась. От тобто, ну такий дуже дуже атмосфера була, скажімо так, Ну, вона вражаюча зажигає, для ти мене. мені каже, та зажигає таку іскру в тобі, і ти такий готов та пить, да? Типу вранці, Ну ввечері, вона якщо вражає, пройдеш. вражаюча була. Тобто, ну я до того ніколи не бачив такого. Тобто я на дорослі чемпіонати не виїжджав. Максимум я бачив там в області, дорослі бігають. Тобто я ще був юнаком, і звісно, що я їздив тільки по своїх вікових категоріях на чемпіонати України. А тут попадаєш одразу на чемпіонат світу, і тобто юнаки, але тим не менше результати світового дійсно рівня. От. Після таких змагань ти для себе якісь там висновки робив? Ну, ти там себе якось відчував там, да? В цьому полі, скажімо так, полі бою. І ти їдеш додому, і ти такий відчуваєш, що типу треба працювати, або це так далеко від мене, що я не впевнений, що взагалі мені таке дано. Чи якийсь, знаєш, такий внутрішній аналіз ідеї, ти все одно розумієш, працювати більше, працювати так само, але довго, і от якийсь такий контекст. Так, звичайно, було таке, тому що той сезон у мене був взагалі дуже насичений. Це я тільки закінчив школу, 11 клас, тобто, і після того в мене ще через місяць, навіть через, так, через місяць неповний, були ще одні змагання, я там ще трошки швидше пробіг. Це був якраз такий європейський олімпійський фестиваль. От, і я перед, от якраз після чемпіонату світу, в мене лишалось менше місяця до цих змагань, і в мене вже була вказівка, я розумів, що я можу боротись там за призи. Ну тобто це як чемпіонат Європи серед юнаків, просто Європа це трошки інший рівень, звісно, світ це, ну, зрозуміло, що зовсім інакшого масштабу змагання. От, а Європа, я розумів, що мій результат, в мене був на той час четвертий результат в Європі, і я розумів, що можу боротися за призи, тобто, ну, ну і навіть за перемогу. Тобто в мене були ці думки, і я цих там неповний місяць, 4 тих тижні, я пам'ятаю, тренувався дуже наполегливо. От, навіть можливо деколи занадто наполегливо, але ну, якісь такі були в мене відчуття, що може все бути, все обернутися в мою користь, якщо я буду от прямо зараз викладатись наповну. От, що я і робив. Тому воно виявилось в хороші результати. А ти пам'ятаєш тренування, як ти, які ти тоді робив? Я пам'ятаю, так, але знову ж таки, на той час це, ну, мені здавалося, вони швидкі, звісно, що там юнаком ти не можеш показувати результатів там дорослого спорту. Ну, тобто це одиниці можуть. Ну, просто фізіологічно, ну, це така особливість, що організм ще не виріс до кінця. От, і він тільки розвивається. І в мене, ну, були тренування чисто під там 3000 метрів. От, на стадіоні робив там інтервальні роботи різної інтенсивності і різних відрізків. От. Але щоб там щось було таке унікальне, то ні. Просто, ну, можливо, для мого віку непогано було. От, зараз згадую, що ти розумієш, що це такі, ну, не дуже... Ну, вже не є дуже... чим порівняти, так. Да. Ну, звісно, звісно, але це вже з досвіду, тобто зі свого багажу, тобто тренувань, от, і я все-таки вже не молодий, а тоді це було, ну, мені здавалося, що дуже швидко, тобто кожне тренування було так по особистому рекорду. І дідусь зайшов в чат, вже не молодий, каже. Ні, ну, все рівно, просто мені тоді було 17, а зараз 30, практично, ще так добавилось. 30, ти тільки 30, ти що? Ну, можливо. Значить, у цього тренера, да, ти тренувався до кінця цього, скільки, 7 років, ти кажеш? 9 років. 9 років Ні, до кінця. Не це до кінця в школи. Виходить? Так, я ще потім був у училищі далі, тобто на курсах.
Два курси там виходили. Ні, то на той час це було три курси, і одразу після цього на третій курс переходив в інфіз. От. І потім ще в інфізі був, тренувався, а потім так склалось, що ну, потрібно було щось міняти, бо трошки була яма. От, і я розумів, що свій потенціал гублю. Чесно кажучи, вже думав навіть закидувати Оце і не розкажи про одноразово. це, да? Бо я, знаєш, життя хлопця заключається в тому, що ти розумієш, що тобі потрібно заробляти гроші, самому себе забезпечувати, якщо ще якась дівчина або сім'я, да? Які ти допомагаєш ще на них трошки, да? Вкладатися, допомагати. І тут така, я кажу, розчленьонка починається. Ти такий, що, як ми приймаємо рішення, що ми взагалі робимо далі? І зазвичай, коли ти там 10 років пашеш, то ну, це нормально, що ти чуть-чуть як би падаєш в яму. І цей період треба просто прожити, да, розумінням того, що ти далі продовжиш цим займатися. Зазвичай випадає хтось на півроку, хтось на рік. От як ти в голові, да, вирішував це питання? От якраз ти кажеш, яма була. Чи вона якраз все підводилась до того, що ти робиш там перерив і потім повертаєшся? Чи ти просто розумів, що типу я продовжу тренуватися, а потім почну готуватись кудись? Ну, насправді яма тривала довгий час, тобто я не зупинявся, я тренувався далі, але воно просто, ну, буває так, що воно не клеїться, тобто вже якось були якісь такі. Просто я чого питаю, бо любителі, от пішоходи, да, наші любі, вони не розуміють, що таке яма, бо вони не тренувалися, вони не перевіряли свої кондиції взагалі. Людина, яка викладається фізично, морально, не знаю, духовно, там, психологічно, оці всі, да, кожного тренування, ти, тобто результат це, що це постійна зміна і, я кажу, перепрошивка себе на новий рівень. Ти не можеш лишатися, тобі постійно щось треба змінювати. Люди, які просто ходять на роботу, їм цього не понять. От вони просто притягують слова, і вони не розуміють сенсу цього слова. Да? Розкажи, що таке яма, і як взагалі зрозуміти, от хоча б на якихось життєвих прикладах, що ж, як це можна відчути на собі? Ну, якщо брати мій безпосередній приклад, то просто так склалося, що ну, подальшому ті тренування навантаження, які виконувалися з року в рік, вони вже не були актуальними для мого організму. Мається на увазі, адаптаційні можливості були вичерпані, і я, скажімо так, заганявся, ну, тобто занадто бігав швидко. От. Ну, це не були там прям дуже швидкі тренування, але мається на увазі по інтенсивності, мій організм не справлявся з цими навантаженнями. І через це я так, як то кажуть, в лапках вихолащувався на тренування. Тобто, і це призводило до того, що я коли просто приїжджав на змагання, у мене не було ну, взагалі вже чим бігти. От. І це призводило до того, що ну, постійно ця от апатія така з кожними змаганнями. Тобто постійно від одного змагання до іншого гірше і гірше. Ну, тобто я не скажу, що там прям результати гірші, але ти постійно приїжджаєш, і в тебе вже немає навіть от, там, після трьох там, чи чотирьох невдач, ти приїжджаєш там на п'яті змагання, і у тебе вже немає цього стержня внутрішнього, тобто немає впевненості. Їй ні звідки взятись через те, що ну, насправді дуже. Стає ну, страшно знов, тобто, попасти в ті самі умови, що тобі знову буде важко і знову ти погано пробіжиш. От. І, на жаль, воно так ставалося. Тобто, я по-перше, не мав досвіду ну, великого. Там, я не знав, як чи я правильно роблю, чи ні. Я там довіряв тренеру і все. Тобто, потім у мене вже були якісь в подальшому. Інші бачення того в кінці кінців, тобто я там вже починав щось своє додавати, хоча це все почалось під впливом того, що не працювали ті навантаження, які мені давав тренер. От, далі, вже останній рік, коли я в нього тренувався, то я вже думаю, ні, або ти тренуєшся в людини і сліпо довіряєш, або ти вже щось сам робиш, але тоді ну, відповідальність береш сам. От, і звісно, я хотів ще дати шанс, тобто, ну не те, щоб там навіть тренеру, собі дати шанс, і думаю, ні, я роблю все так, як тренер каже. От, і я в котрий раз розчарувався, на жаль, там рік був дуже важкий. От, і вже все, я вже хотів повністю закидати. Тобто, в мене вже Ну, були думки, ти що рік, все дивися, ти закінчено. рік роботи над собою зробив. Ну, тобто, це ж не просто, знаєш, ти все одно їздив на змагання.
Ну, я їздив, але Так. просто вони взагалі ці результати не відповідали тренувальним навантаженням. Тобто на тренувальних навантаженнях були такі деколи секунди. Навіть зараз я оглядаюсь на ці, тобто я б зараз так не зміг пробігти в плані інтенсивності. Звісно, це були короткі відрізки. Я тоді тренувався на дистанції 1500 метрів. От, і звичайно, мені тоді, ну, тобто, це були інші швидкостя, от, інші відрізки, звісно, значно коротші, от, але значно агресивніші в плані дії на організм. І зараз я розумію, що ну і з віком, і звісно, там швидкісні. Тобто я зараз інші дистанції бігаю, звісно, що швидкісні можливості в мене не такі високі, але ну тобто я оглядаюся і думаю, блін, ну, мав би бігти значно швидше. Тобто ну, не реалізувався на тих дистанціях, це точно. Тому що ну, все-таки тренування це теж який на який, але показник. От, і як би там не було, але після тих тренувань, тобто в мене була ніби внутрішня впевненість після цих тренувань, але ти приїжджаєш на змагання і ти бачиш, що щось не так. От. Та, і потім вже закінчилось тим, що дружина мені дуже допомогла, по-перше. Вона завжди налаштовувала мене і казала, що ну, ти не реалізований до кінця. Треба щось пробувати, треба міняти. От, і так само мені дуже допоміг мій друг. От, він також мене вічно перетягував 3 роки підряд в іншу групу тренуватися. Я не слухав. Прийшов час. Прийшов час, та він мене до одного тренера, потім він перейшов до іншого. І я вже потім вже його послухав в останній момент. Він мені допоміг акліматизуватися в групі. От, Іван Стрибков також. Відомий спортсмен. І от, скажімо так, він мені більш-менш так. Ну, ми з ним часто обговорювали ті всі нюанси, просто там після змагань. І ми, ну, я йому розказував своє тренування, і він розумів, що щось не так. А я себе завжди тішив надією 3 роки підряд. От. А воно так, знаєш, часто буває, коли ти в ситуації, да, ти взаємодієш з тренером, ти там, у вас є своя комунікація. А твої товариші чи колеги по спорту, да, вони зі сторони це все спостерігають, і їм якби видно, і вони проживають це поряд з тобою зі сторони спостерігаючи, да, цю всю дорожку якби паралельно проходять. І їм видно, ну, плюси-мінуси подводні камінь, як то кажуть. І зазвичай, коли ти повністю проникаєшся, да, якби взаємодієш з тренером, ти на інше не звертаєш уваги і не сприймаєш, тому що в тебе вся енергія йде от сюди, в тренування і в комунікацію. От, і дуже важко себе, знаєш, так видернути зі сторони і подивитися взагалі, а можливо, можна спробувати інакше. І це, ну, тут такий дуже, такий, знаєш, ризикований крок зміни себе, да, в першу чергу, допустити те, що може бути інакше. От, і бач, тобі потрібен був стільки часу, щоб ризикнути. Але ж воно, я думаю, що воно відбилося, да, так сказати. Ну, звичайно, та я прийшов вже ну, перейшов на інший рівень. Просто, звісно, помінялась дистанція, але це вже зовсім інший був рівень. От. Ну і я просто побачив, як можна тренуватись. Я дуже багато чого, ну тобто, дуже багато чого взнав, побачив, поїздив на збори класні. Тобто, я побував в горах. Тепер я нарешті, ну не тепер, а я ще тоді вже це зрозумів. Після перших успіхів, що ну без гір результату витривалості не буде, тобто це зрозуміло. Ну я маю на увазі з об'єктивних причин результатів дуже високих. Тобто, якщо ти хочеш там максимум свій видати, то ну тут обов'язково. Тобто, от Ситуацію і себе, да, поміщать, коли ти вже так, знаходишся, да, так свою просто ну привести. ну бачиш там різні нюанси. Тобто гори насправді вони додають тобі дуже багато аспектів, от, і в першу чергу вони діють на твою кров. От, тобто здатність переносити кисень в організму збільшується, от, рівень еритроцитів, гемоглобіну, тобто повністю формула крові міняється, і тим самим це є по суті основоположні такі чинники, які впливають на витривалість організму. От, тобто кількість мітохондрій зростає в клітинах, ну взагалі дуже багато змінюється факторів в організмі, і ти після гір приїжджаєш значно потужнішим, сильнішим. Тому я це все побачив і ну, класно, що все-таки не кинув цю справу. Виходить,
Що давай так, у тебе був режим тренувань, там умовно там 15-17 тренувань в тиждень. При цьому ти не виїжджав на збори, да? І тут ти почав тренуватись ті самі тренування, але за рік у тебе там, наприклад, скільки 3-4 рази збори, які підводять тебе під основні змагання. Як це Ну, виглядає? дивись, враховуючи те, що я перейшов на інші дистанції, тобто з 1500 я почав бігати 10 тисяч, то, звісно, тренування вже були інші. І взагалі сам підхід до тренувань був інший, тобто методика інша Да, значно. Тобто, підводні. ну, зріс об'єм навантаження, от, мається на увазі об'єм, тобто, ну, кількість кілометрів набіганих, от, але зменшила значно інтенсивність. І мені ці умови були дуже комфортні. Тобто, в мене інтенсивності було за тих там 9 років, тобто, от, вагон. А, ну, мені вона дозволяла, тобто, моя там природня швидкість, воно цього було достатньо. Тобто, її вже не потрібно нікуди розвивати, от, і цього Отак. було цілком хватало, так. А от сам принцип, тобто взаємодія навіть спортсмена з тренером трошки помінялася, мені стало значно легше. Ну, скажімо так, я вдихнув на повні груди, мені було значно легше. От, психологічно. І звісно, коли ти на тренуваннях там не вмираєш, а воно в задоволення, кожен раз задоволення, задоволення, тоді ти по-іншому на це все дивишся. От, і потрошку-потрошку почала приходити впевненість. От, а тут в подальшому, вже коли перейшов, звісно, це є великий такий скачок за рік з 1500 на 10 тисяч. От, чесно кажучи, також були сумніви, можливо, там і не піде, але ну, мені не було чого втрачати. От, і воно якось так пішло. Тобто, не зразу, звісно, ну, тобто, в перші роки там я ще не показував там доволі там сильних результатів, але там. Тим не менше 29-30, здається, я пробіг. Ну, от, і там ще через рік вже прийшли такі більш потужні результати. Які твої найбільші об'єми, да, на зборах? І напевно, що вдома, да, коли ти тренуєшся там. От, для порівняння людям, щоб вони розуміли, скільки бігає ця людина-машина. Ти знаєш, в мене найбільший об'єм, здається, був 240, 240 чимось, або 242, або 243 кілометра в тиждень. О, це було в горах. Що стосується тут, на рівнині, то здається, ну, в районі 200, там, можливо, 195, отак, ну, десь до 200, або може 200 з маленьким. Точно не скажу. От, знаю точно, що дуже багато раз було по 200, під 200 і за 200. От, але не скажу, що це там панацея, ну, тобто, що це там пігулка для ідеального результату. Є винятки і випадки, коли люди бігають значно менше і показують хороші результати навіть на довгих дистанціях. Є випадки, що бігають значно більше, тобто і 300 кілометрів, Ну, от, і також це показують результати. підбирається під фізіологію атлета і під її базу, з В якою першу чергу тренування йшло. це під можливості організму. Тобто комусь там цей об'єм, хтось об'єм цей перевалює і, наприклад, ну, скажімо так, стає там, ну, тобто цей об'єм дає йому можливість прогресувати. От. Хто комусь навпаки, тобто трошки більше об'єму і стається травма. Це все індивідуально. І там найшвидші свої результати, я не скажу, тобто, що це були під таким навантаженням, там під 200. Можливо, ну це звісно зіграло свою роль, тому що це були там базові періоди. Звісно, що коли ти біжиш 242 кілометри, ти не можеш їх зробити максимально інтенсивно. От, але там 190-200 кілометрів тире, я бігав досить інтенсивно. Тобто я часто рахував свій середній темп протягом цих от тижневого об'єму, тобто всі там 200 кілометрів я ділив і дивився, який в мене середній темп. І доволі там виходило інтенсивно, бо тому що коли вже 240, то воно інтенсивно, ну дуже інтенсивно не виходить. Там якісь є часткові тренування інтенсивніші, якісь, наприклад, ну, якісь, наприклад, значно, знаєш, повільніші. От. Але що хочу сказати, що там передзмагальний період, то звісно, ну,
тренування зменшується в об'ємі, Ну да, і щоб те саме стосується набіг вийти. інтенсивності. Так, ну тобто, це взагалі методика, це така штука, коли, ну, якщо правильно побудований методичний план, він повинен включати як навантаження, так і відпочинок. От одного без іншого не буває. Мені здається, що після гарного тренування не менш, навіть дуже важливо правильно відновитись, тому що ти ж ресурси Звичайно, так. Тут перераховуєш. так, і чим старше стаєш, тим важче, тим більше часу потрібно. От, і Відновитися, так. так. Ну і взагалі, скільки там не тренувався, ти, ну, вік живеш, вік вчишся. Тобто завжди є якісь нюанси, і ні одна підготовка не йде так, як попередня. От, і не буває однакових підготовок. Тобто ти можеш бігати дуже швидко, але пробігти повільніше, ніж бігав там до того, повільніше підготовці мається на увазі. І навпаки, можеш. Ну, тобто, тут все, знаєш, залежить від дуже багатьох нюансів. І, ну, насправді щось прогнозувати ще й, наприклад, підготовці до марафону, ну, це взагалі така неблагодарна справа. Гра в інтуїцію. Ну так, Кажу, тобто, навпаки, не так. ну, все буває. Тобто, звісно, що ти прогнозуєш якийсь результат, ти бачиш своє тренування, ти вже щось розумієш, але може статись любе. От, на таких дистанціях, як 10 тисяч метрів і півмарафон, там значно легше, тому що навіть якщо тобі щось не вдалося, там через тижні, два-три, знову можеш вийти на старт. Після марафону, якщо ти його пробіг там навіть там 30, 35, 40 кілометрів, від нього вже буде, ой, дуже відновлюватися. Важко, особливо, якщо ти зійшов і в тебе там, ну, щось сталося. Тобто після нього ти, по-перше, Поломка, так. психологічно вижитий, от, а по-друге, в тебе, ну, тобто, ну, нюансів буває багато, і по-друге, вже фізично ти також вимотаний. Давай зберемо чемодан, умовно, ти їдеш на збори. Що туди кладеш? Як виглядає підготовка? Да? Це, напевно, якийсь чекап, якісь аналізи подавати, перевіриться. От, якесь спортивне харчування, да? Щоб ну, топливо на чому-то треба підтримувати себе. І красивки, да? Екіп, що має бути вкладено в чемоданчик, щоб люди собі розуміли, от Богдан Іван їде на збори. В цьому чемоданчику, от как би, що ти сложено. Ну, тоді почнемо з екіпірування. Перше, Давай. звісно, що беру багато речей з собою бігових. Ходових майже не беру. Тобто, ну, там мінімально. Тренувався і поспав. Так. Ні, я, звісно, я люблю активний відпочинок. Я не можу весь час сидіти там, в стінах, навіть на тренувальних зборах мені потрібно десь гуляти, якщо є там можливість навіть вечором трошки пройтись. Навіть якщо б двічі було на день тренування, це не страшно погуляти. От, перед сном. Беру з собою, ну, багато речей, звичайно, ще більше взуття, тому що взуття це така штука, яку потрібно мати. Тобто не одну пару кросівок, це точно. От, що стосується спортивної фармакології, то в першу чергу, якщо це базовий період, я з собою нічого не беру. От, а якщо це вже такі більш інтенсивні періоди, тобто там спеціальна робота чи передзмагальна, то це в першу чергу комплекси вітамінів і, ну, різні там омега-жири, там різні амінокислоти, тобто саме таке звичайне, що ну, базове, що потрібно для організму, щоб він впорався, тобто, з цими навантаженнями. Але в базовий період стараюсь нічого не робити, тому що насправді дуже важливо. Коли ти закладаєш базу, щоб організм ніколи, ну, тобто, щоб він міг сам відновлюватись і переварювати ці навантаження, тобто одне за одним. Тому що по факту, якщо ти починаєш одразу йому давати там чи ті ж вітаміни, чи амінокислоти, трошечки ефект згладжується. От, і тоді починається, ну, тоді сам, скажімо так, механізм відновлення не такий чітко виражений. От і все. А так організму потрібно боротися з цим навантаженням. І в базовому періоді це дуже актуально, коли він це все робить самостійно. А ти не думаєш, що якщо спробувати в базу додавати теж якесь спортивне харчування, і воно зіграє роль уже перед змаганнями, коли ти вже йдеш на компенсацію? Тому що тут виходить, що тут два блока, якби ну, один закладаєш, да, теоретично, а фізично виходить, що ти якби вдох чуть-чуть залазиш. Потім ти чуть-чуть Ну, компенсуєш, і якби да, ростеш.
А якби без типа стресу такого зайвого, можливо, би воно дало тобі впевненість більше в змаганнях, Ну, я наприклад, не скажу, змагання. тому що не з одним тренером працював і сам же для себе зрозумів, що це дійсно правильний підхід, тому що, по-перше, там, от як ти кажеш, наприклад, в борг залазити, то в базовому періоді стараюся ніколи в борг не залазити. Тобто, це є такі навантаження дуже-дуже акуратні. Вони можуть бути об'ємними, але це є низька інтенсивність в першу чергу. Оце і є, тому і вона називається база, тобто це фундамент, на якому далі в спеціальний там спеціально підготовчий період і передзмагальний ми вже це розбігаємо. І ця база дуже важлива для організму. От і ну насправді дуже важливо, щоб організм сам міг відновлюватися. Це є першочергове завдання. І якщо ти будеш одразу ну зглажувати, тоді в подальшому тобі треба ще більше, тобто підкидувати організму, тому що він не буде готовий справлятися з цими навантаженнями. От і насправді наш організм це така штука, яка може переварити все, будь-що. Просто, на жаль, люди Перенерувати стають себе, слабшими. да? Люди стають просто слабшими. Ну, це воно так є. І ну тут вже, тобто, тут вже такі чинники. Ну, взагалі, світ розвивається, звісно, і там. Вся глобалізація і соціальні мережі, тобто різні гаджети, тобто це все впливає на імунітет людини, і вона стає слабшою. От, і звісно, що спортсмени такі самі люди, звичайні, і вони також стають слабшими. Тобто, хоча дивишся, звісно, результати ростуть, але це вже за рахунок не сили самих спортсменів, це за рахунок того, що ну, по-перше, звісно, природних даних, але це тут зараз вже. Грає роль, звісно, технології, тобто, в першу чергу, це методика стала значно більш такою продуктивною. От далі, останні там буквально років 6, мабуть, появилося технологічне взуття. От в бігуні воно зараз дуже актуальне, і воно також допомагає. От, ну, в першу чергу, це, звісно, методичний план. Зараз стали розумніше тренувати спортсмени. Колись переварювали там просто конські об'єми. Дуже великі, от зараз мало хто такі об'єми використовує. От я рахую це правильно, тому що тренування в першу чергу має бути ефективним. От не завжди дуже великий обсяг тренування є ефективним. Тобто, це ну тут потрібно, скажімо так, прагнути до золотої середини. Який в тебе? Екіпірування. Да. Що там, лосінки, шортики, футболка. Я Ну почула. так, саме звичайне. Тобто зараз це настільки доступно, це все можна придбати. Тобто всіх, навіть зараз любителів, є саме краще там екіпірування, саме звичайне, Я базове, там у тебе, шорти, знаєш, штани. така Головне, що любима, а, перебилася? ні. Любима футболочка на роботу, наприклад. Завтра в мене там, знаєте, зараз по двойці, от в мене любима футболочка. Це я дежурна кажу. Та ні, я б не сказав, що там є, ну, можливо, якісь більш зручніші, якісь менш зручніші, от, але ні, ну, можливо, є якісь там бігові майки зі змагань, наприклад, де там були показані там свої особисті рекорди, класні результати, то вони стають пам'ятними, звісно, там ще взуття, наприклад, те саме. От, тобто це стає пам'ятним, але щоб я там сказав, що там щось не так, то ну, тобто, що є якась там прям. Одна майка, в якій я бігаю всі роботи, то ні. Тобто я їх міняю і нічого такого не Це можу я сказати. просто так, знаєш, такий розбавиться обстановочку. Ну я розумію, Так, тобто значить, фартово і не фартово. кросовки. У тебе йдуть базові, йдуть якісь швидкісні. Шиповки ти не береш з собою. От, нашого не треба, ти горах, правильно? От, якась обмиваюча мазюка, не знаю, надо Не просто так. використовую їх. Їх не використовую. От раніше, ще в меншому віці, там коли бігав коротші дистанції, то використовував. Зараз якось хіба ну мазі беру з собою такі протизапальні. От те саме стосується там різних протизапальних препаратів. Бо як показує практика, коли довго на збори їдеш, особливо десь за кордон, то буває таке, що не завжди там. Можна знайти підходящий препарат, який ну, допоможе справитися там з травмою. От, тому
Стараюсь з собою також брати. Зборах, наприклад, там є, там, от, умовно, їдеш ти на місяць кудись гори на збор, ти розумієш, що там другий тиждень під кінець ти вже такий, ну, вже такий чувствуєш, Боже, ці ще 2 тижні роботи, як це, типу, моральний такий тиск. Чи тобі нормально всі 4 тижні, ти такий, ну, тут поболіла, тут чуть-чуть то, ну, це робоче, скажімо так. Ну, просто в мене вже так, ну, були періоди в житті, що я їздив на збори там на 4 місяці, не бачив взагалі Хороші збори. України. Та, і тобто 4 тижні вже здаються не такими довго. Особливо, якщо ти їдеш десь в високі гори, там може зайняти тільки 10 днів акліматизація, наприклад, повноцінна. Там, або взагалі 2 тижні. І по суті, ці 2 тижні настільки пролітають швидко, особливо, якщо там, ну, яскрава, гарна країна, ти. Можеш, ну, тобто це тобі навпаки дуже імпонує, особливо перші 2 тижні, коли ти легко тренуєшся. От, проходиш адаптаційні механізми, тобто, ну, повністю впрацьовуєшся, от, і ти ще не навантажуєш так тіло, от, тому тобі здається, що це все взагалі, скажімо так, по кайфу. От, під кінець зборів, та, є таке відчуття деколи, вже під кінець зборів, особливо, ну, от коли ми на 4 місяці їздили, то та вже дуже виснажуєшся і хочеться вже надзвичайно хочеться додому. Ну, тобто, звісно, що потрібно міняти саму атмосферу. Тобто, і от тоді ти дійсно відчуваєш, що потрібно вже перезагружатись. Але так, то там 4 тижнів. Я не скажу, що після 4 тижнів я там сильно втомлений. Я сказав би, що навпаки, тобто ти приїжджаєш, якщо все правильно зробити, ну, тобто не перебігати, все правильно, адекватно розставити, то я думаю, що це тільки плюс. Ти приїжджаєш такий в ейфорії, відчуваєш, що є цей ефект від гір, і навіть буває, що хочеш вернутися назад, тобто там пробігаєш щось і хочеться назад. Тобто, ну, це такі самі хороші умови для спортсменів збори, тому що ти не розсіюєшся ніде, ти набагато більше сконцентрований на самому тренувальному процесі, і все, що стосується цього процесу, тобто ти більше відпочиваєш, краще харчуєшся, більше відновлюєшся, спиш. Ну і тренування тим самим стають набагато більш ефективніші. Є у тебе якісь улюблені локації для зборів? От де ти там топ, чи знаєш твій там топ-3, де ти всім радив, навіть якщо це любітелі, не знаю, пішоходи, починаючи, щоб вони просто туди поїхали, от потренувалися, я кажу, ретріт якийсь собі устроїли, як це зараз модно казати. От, типу, що це просто зміна автановки, коли ти там сам з собою знаходишся, ти і тренуєшся, відпочиваєш, по суті. Ну, по-перше, там за свою кар'єру я, наприклад, був, якщо брати за кордоном в горах, то тільки в 3 місцях, тому це буде мій топ-3. От, але просто я там був декілька, ну, не один раз. От, але, наприклад, я знаю, що є, ну, там мої друзі були в інших горах і також кажуть, що там дуже класно. Тобто я в тих горах ще не був, от, і хотілося б, можливо, мені би там ще більше сподобалось. От, але що стосується мого там таких найпам'ятніших, найгарніших місць, то звісно, що мені саме більше подобається Кенія через те, що, можливо, там, звісно, умови не такі, як в Європі, і навіть не такі, як у нас. Я маю на увазі по проживанню. От, але все рівно там дуже атмосферна країна, і, ну, це країна дійсно бігунів. О, там Все практично для кожен того, другий. напевно, що Так, там, ну, підтримується, щоб там вони бігають швидко всі, бігали. тобто там бігають офіціанти, працівники банку, там, і це вони бігають, ну, там прям потужно. Тобто це не так, що там ти бачиш, коли проводять урок фізкультури, і там 100 дітей вибігає, і там більшість з них босі, і вони біжать там крос, і видно, що більшість з них там біжать по 4 хвилини, і це діти. От, і, ну, тобто це такі враження, які ти не побачиш ніде в Європі. Звісно, що є в Європі класні місця, такі як там Санкт-Моріц чи там Лівіньо. Та багато де є, там в Америці, наприклад, є класні місця. І звичайно, що там також багато спортсменів приїжджає туди, але якщо говорити кількості самої,
самих бігунів там і ну, світового рівня, то звісно, в Кенії, мабуть, це найтаке більше місце. От. І звичайно, що, ну, по-перше, висота висока 2400 – це такий дуже класний ефект після цих гір. І, відповідно, після зборів ти приїжджаєш і ти відчуваєш весь потенціал, який ти напрацював, і він просто там не те, що подвоїться, там потроїться. От, тобто ти таких результатів, на жаль, не досягнеш, навіть якщо будеш бігати інтенсивніше внизу. От, тому Кенія, мабуть, це буде перший номер. До речі, з місцевими, ну не з місцевими, напевно, зі спортсменами, які виїжджають в Європу на змагання, ти з ними спілкувався, як вони себе почувають, коли вони приїздять до нас на змагання? Клімат, там умови, взагалі атмосфера, що вони з приводу цього кажуть? З приводу України ти маєш на увазі? Ну, взагалі, то, наприклад, запрошують там кенійців якихось там, не знаю, умовно, там візьмемо Варшаву на марафон, да? От, і вони приїжджають, і, типу, для них це робота, але все одно вони досліджують світ, та, скажімо так, такими робочими. Я зрозумів, ти маєш на увазі, тобто, континенти, ну, тобто, ну так, африканці, як приїжджають в Європу, це для них, звісно, можливість, по-перше, побачити світ, по-друге, в першу чергу, це заробити коштів, тому що рівень життя в Кенії, от, а не тільки в Кенії, але ну, я був в Африці тільки в Кенії, тому можу сказати, що там рівень життя дуже низький, надзвичайно низький. І для більшості сімей, наприклад, 100 доларів в місяць – це є дуже хороші гроші. От. Нам це не зрозуміти, а в них це насправді великий шанс. І звісно, що ті, що приїжджають, ну, їх відбирають і вони їдуть на змагання, навіть на самого найнижчого рівня, якісь там комерційні змагання по селах, наприклад, в Польщі, то для них там тих же 500 там, чи 1000 злотих – це великі гроші. От. І звісно, що вони стараються максимально, ну, максимально, скажімо так, реалізувати свій весь потенціал. І відповідно до цього більшість з них дуже часто не справляється з, ну, з кількістю грошей. От, звісно, що це невелика кількість, але для них це велика. І приїжджаючи там додому, вони там перестають тренуватися, вони думають, що все, тобто вони зробили все це можливе, та і вони думають, що, воно буде даватися так постійно. От. І, ну, мало хто там може себе так, ну, мається на увазі з таких не дуже сильних спортсменів, мало хто довгий час на високому рівні бігає. Рівень освіти, напевно, що, да? Звичайно, розумієш. Звичайно, рівень освіти, інтелекту, це все підкріплено, економічний рівень. Тобто вони привикли, для них там, наприклад, приїхати назад в свою середу ну, українською, тобто в середовище своє приїхати, то вони, звичайно, ну, повертаються, і для них там навіть там влаштувати життя своєї сім'ї, напевно, тих 100, наприклад, доларів, накупити, я не знаю, ну, фруктів, свійських тварин, там, бо в них, наприклад, там, та ж корова там, чи овечка, це великі гроші. Чи вони не можуть розпоряджатися своїми... Вони цього не вміють, та, не скажу, що там в нас всі вміють, але скажімо так, що в них, на жаль, проблеми в цьому плані. І, звісно, що ну, шкода, що так стається, але з іншої сторони, вони дають шанс іншим європейським бігунам себе проявити, бо так би вони взагалі заповнили простір змагальний. Так. Що у нас далі? Топ-місця? Ну, я кажу, я був в Кенії, був в Киргизстані, от, і був ще в Шклярську, ну, там невисокі, там взагалі, якщо чесно, це навіть не назваш середньогір'ям. От, тобто ці такі місця хороші, де я був, ну, мені і там всюди сподобалось. Також от я вже називав Санкт-Моріс, я там ще не був, але я би хотів побувати, тому що там хороша висота, там є всі умови для спорту, і там топові професійні спортсмени, реально там, ну, найшвидші бігуни в світі, особливо на середніх дистанціях вони туди приїжджають. Вони туди приїжджають навіть не тільки в базовий період, а й в передзмаганні, тобто вони там сидять і там спускаються на перші дні і показують там просто, ну, надзвичайні досягнення.
Я б хотів там побувати. Потім через гори, якщо переїхати. Це Швейцарія, Сент-Моріс, а через гори, якщо переїхати, я не пам'ятаю точно, скільки там кілометрів, але здається, до 60, тобто через перевал. І таке ж саме подібне місто, тільки вже в Італії, Лівіньо. Також наші друзі туди часто їздили. От, то можливо, мені якось випаде нагода. Я б теж хотів спробувати там, тому що, ну, це зрозуміло з об'єктивних причин, що і Сент-Моріц, і Лівіньо там значно краще в плані сервісу, в плані умов для проживання, харчування. Тобто там, ну, є яка-не-яка гігієна. Тобто, ну, бо в Кенії насправді воно дуже все на такому рівні первинному. От, а там це вже такі більш стерильні умови. От, є гори, є висота. Хотілося б поїздити туди, тобто побачити, як, ну, насправді, який ефект, тобто, від цих гір. От, тому що насправді від гір різний є ефект від кожних. От, і тут ще потрібно розуміти, що кожен раз воно може по-різному зіграти роль. От, але якщо ти все, в принципі, грамотно зробив і не перебігав, ну, тобто не перенавантажив свій організм, то, в принципі, завжди воно віддасться. От. Але коли саме, ну, то є якісь там певні золоті стандарти, але я все більше бачу, що ці всі книжки ще за радянських часів писались, то насправді багато що там можна сміло, ну, розбивати ці міфи, які написані, тому що, ну, більшість там ще за радянських часів говорили, що 21-й день там після гір це є самий об'єктивний день, там ніби робилися там мільйон досліджень, от, але це все середньостатистичні дані. От, і коли ти спілкуєшся з іншими спортсменами, да, і бачиш там, на які вони різні дні спускаються і показують тим не менше круті результати, то ти розумієш, що це все дуже змиває. Так, так, це дуже індивідуально. Так, це дуже індивідуально. Хоча там нашу старшому поколінню тренерам все рівно цього не доведеш, тобто вони все рівно говорять, що ти не знаєш, як би вони пробігли 21-й день, тут вже ти не можеш нічого сказати. Ну, звичайно, так, тому що от, ну, от така ситуація, але гори по-своєму відіграють роль, мається на увазі, по-різному дають ефект. От, звісно, що вищі гори більший ефект, але там також тонка грань, тому що, ну, чим вищі гори, тим більший стрес для організму, для адаптації, тобто більший термін для адаптації потрібен, зменшуються показники, тобто підвищується пульс, але тим не менше зменшується максимальне поглинання кисню. І причому так суттєво, от, ну, тобто, зменшується поріг анаеробного обміну, от, тобто ти швидше будеш закислятися. І ці всі фактори потрібно враховувати. От. Ну, але організм наш все рівно він дуже розумна одиниця, дуже розумний механізм, і, ну, стає об'єктивно просто важко за рахунок того, що ці всі показники знижуються. От. Але все рівно потрібно дуже грамотно до цього відноситись і з обережністю. Не перенавантажувати, особливо в перші тижні, коли відбувається така потужна акліматизація. А по чекапу, так? Ти робиш перед зборами і після зборів чекап? Стараюсь, не завжди, от, але стараюся робити хоча б елементарно загальний аналіз крові. От, це, ну, це саме перше, що може зробити спортсмен. От, і перевірити, як насправді помінялось чи не помінялось. Звісно, що переважно, якщо все гаразд, то воно завжди зростають показники, самі основні, ті, що я вже попередньо називав. От, а деколи ще здаю там трошки інші, більш розгорнуті дослідження, по яких можна оприділити, наприклад, навантаження. Навантаження або перенавантаження в організмі. От, ну, стараюсь, тобто це не завжди я це роблю. От, але стараюся це робити. Тому, ну, питаю, чи є сенс Карпати на 80 метрів? Діма, Ніколайчук, Діма, привіт. Чи є сенс? Та, звичайно, що є. Так, є сенс, звісно, зміна встановки. Є сенс, просто це не є середньогір'я, от, якщо вірити книжкам. Але, тобто, це низько гір'я. Тобто середнє гір'я все ж таки відіграє більшу роль. От. Але, звісно,
Ну, що, по-перше, гірський клімат, по-друге, перезагрузка нервової системи, по-третє, навантаження, тим паче він в Діма тренер, один з найтоповіших за всю історію бігунів в Україні, і він часто їздив туди, і тим не менше показував результати, які зараз сняться нам тільки в снах, в мріях. От. І він їздив в Карпати на 800 метрів, бігав там і закладав базу. Тобто, ну, навіть на 800 метрів в нас, в Карпатах, ти стаєш значно сильнішим. От, за рахунок цих всіх факторів, що я назвав, і там ще безліч. Тобто, в першу чергу, це, звичайно, нервова система. Зовсім по-іншому працює, стаєш сильніший навіть в горах, навіть в таких горах, як там Ворохта, Зарослях чи там Драгобрат взагалі, то можливо, менше навіть потрібно виконувати ОФП, тому що ти вже бігаєш по нерівностях і опорно-руховий апарат по-іншому фокусується. Нерівності, так. Тобто, Розподіл там. мається на увазі. Розподіл самої ваги вже відбувається по-іншому і більше задіюються м'язи, дрібні м'язи, які, ну, працюють на опору. От, тому це все така штука, що я б Якщо рекомендував, якщо є десь хочеться, можливість то їхати, точно то треба робити, так. потрібно, так, це безумовно. Питання по федерації легкої атлетики. Що, от, наприклад, ти їдеш на збори, тобі кажуть, от, чи ти, наприклад, ти в збірні, у тебе заплановані основні збори, да? Тобі треба обов'язково на них бути, чи ти можеш не їхати і їхати на свої збори за свій рахунок? Ні, це безпосередньо рішення спортсмена і тренера, в першу чергу. Тобто ти можеш як їхати, так і не їхати. Але зараз в такий час стараються всі виїхати, коли їх запрошують, тому що, ну, зараз дуже туго з цим, і на збори, там класні збори, їздять тільки прям еліта, самі топові. На жаль, в нас, в бігунів на середній довгій дистанції, їх практично немає таких. Да. І тому, ну, Я тому кажу, з майже ніхто так. травмами, но возлагаються всі надії на вас, що ви відновитесь. Вам даже травмованими відновитися і показати результат буде легше, аніж підняти якогось аматора до професійного рівня. Ні, Ну, типу. звичайно, звичайно, це насправді у нас дуже багато талановитих спортсменів. Дуже багато. От, просто, на жаль, так складаються обставини. Звісно, дуже великий вплив зіграла війна. От, але навіть до того все йшло, ну, дуже плачевно, і воно все йшло в гіршу сторону. І там результати такого якогось, ну, я не скажу навіть про світовий рівень, але просто навіть європейського рівня результати, вони були дуже одиночними за останні там 10-12 років. Але тим не менше є молодь, просто, ну, можливо, деколи щось не вистачає в підготовці, можливо, десь там тренер щось не так робить, чи навпаки спортсмен не прислухається, чи там, ну, можливо, це спільно. Тобто і в тренера там хромає підготовка, і спортсмен там щось робить сам, там, знаєш, додає або навпаки не виконує до кінця, там не віддається тренувальному процесу. Ну і просто, знаєш, не жива, скажімо, спортом. Таке трапляється, але на жаль. Але тим не менше є спортсмени. От, можливо, більшість з них вікових залишилось, хоча є і молоді. Єдине, що, ну, хотілося б, щоб все розвивалося, класно було, якби в нас назад повернулись результати, хоча б до попередніх величин, але, ну, знову ж таки, це потрібно, щоб в цьому були зацікавлені всі, від самого нижчого пішечка в цій галузі, це я рахую, що це спортсмен, і до вищих, тобто повинні вкладатися кошти, в першу чергу, повинні бути фахівці, тренери, менеджери, які будуть допомагати спортсменам у всьому. Тобто спортсмен не повинен, так як в нас, бути сам собі масажистом, лікаром, тренером, психологом, дієтологом, от, фармакологом. Тобто, ну, в Тим нас, на роботи жаль, немає, вистачає, да. так, в нас немає команд таких, все тримається якось на такому голому ентузіазмі. Просто знаєш, у мене таке відчуття, раніше там люди, да, там за часів радянщини, да, тобто виживали люди, да, і воно якось таке відчуття, оце, знаєш, внутрішньої давки, і на цьому настрої воно все якось відбудувалось і от таким накатом ішло.
Воно кудись йшло і не пробудовувалось наперед, як ми хочемо, куди ми рухаємося, і як ми взагалі бачимо перспективу розвитку легкої атлетики. І воно, знаєш, так накатом, як лавіна така йшла, от там десь трошки, там дискомунікація, наприклад, спортсмен, наприклад, у нього не вистачає коштів на звичайне життя, да? Як він може думати про спорт, коли йому базові потреби. А він йшов у спорт, щоб, наприклад, компенсувати якось своїми перемогами і заробити собі на життя. І виходить, що ти якби вкладаєш всі сили, все здоров'я, і тебе там 20-25 років нічого немає по факту, ні результату, ні здоров'я, і ти такий, так, пішло воно все нафіг, піду я просто на роботу. От, і виходить, що типу, ну, прірва, да? От, і тренер по факту, який на роботі виконує свої зобов'язки, він не може там підвищувати кваліфікацію, якісь знання отримувати, бо десь мови не знає, десь коштів не виділяється, десь ще щось. І для того, щоб йому покращувати широту бачення роботи зі спортсменом, то есть це певні умови мають бути. І як би воно, от вроді хочеться, а не може це, да? І виходить, що воно все якось на соплях і збиралося. Але попри тому всьому все одно були якісь результати, і все одно кудись рухалось. Просто мені здається, що якщо ми зараз не будемо не пробудовувати, да, оцю, як мінімум, зацікавленість до спорту. Да? Коли в тебе є базовий рівень здоров'я, тобі простіше далі результати якісь ставити. Коли в тебе здоров'я нема, ну тоді вже ти будеш все життя працювати над тим, щоб базовий рівень здоров'я підтримувати. А результати це вже таке заоблачне слово буде, ну, про яке ніхто не знає. От, тому тут, знаєш, от таким, що ми там поговоримо, десь хтось подивиться, і там батьки почнуть там займатися своїми дітьми, да, віддадуть якусь там легку атлетику, щоб вони просто навчилися, сформували якийсь корсет, да, опорно-рухову систему, серцево-судинну, і вже в них було якесь здоров'я, да. Ну, а там вже будемо дивитися. Не знаю. Тобто я сижу так собі просто роздумую, яке майбутнє у дітей, які сидять в телефонах, наприклад, да. От, я не знаю, чи ти тато, чи ні. Ну, ти бачиш, тобі 30 років, і ну, ти велику школу пройшов, да? І буде правильно нею ділитися, тому що все одно буде цікавість від того, як це все розвиватися. Тому що якщо на світовому рівні воно все є, то ну, буде якось розвиватися. Питання масштабу, коли є внутрішня конкуренція між людьми, то тоді простіше ставити якісь амбіції собі. А коли немає, ти виходиш один. І на тебе ще дивляться, ну це грустно, так ти сидиш таки, думаєш, блін, це ви повинні комплексувати, а не я. Ну, то есть, такі різниця, да, в цінностях. Що думаєш по Так. цьому поводу? Та, знаєш, це, мабуть, може бути ціла окрема тема для роздумів. Але, звичайно, там, якщо брати радянський спорт, то звісно, що в радянському спорті люди виживали, але тим не менше були можливості по виїзду за кордон, тобто бралися під шумок. Наприклад, там була конкретна там, група, там 10, 15, 20 чоловік, і з них там ну, 3, 4, там, 5 топів. От, і під шумок до них бралося ще там 15, там 10-15 людей, тобто мали можливість не дуже там перспективних потенційно там чемпіонів, але їх також брали. Зараз картина інша, тобто вкладають гроші тільки в самих топових спортсменів, от, і досягнути того топового рівня без спочатку, без вкладання коштів, дуже важко. Мені, можливо, більше повезло, коли я перейшов в Київ. Ну, в мене там повірив тренер, і нам школа дуже з цим допомагала, тобто допомагала в плані з виїзду за кордон з коштами в першу чергу. От, і звісно, це зіграло в першу чергу таку ну, основну роль, ключову. І знову ж таки, сам, наприклад, я би нікуди би так не поїхав. По-перше, без досвіду, по-друге, без там коштів. Звісно, я не готовий був би вкладати стільки матеріальних коштів, скільки це потребувало. От. Але нам школа допомагала, за що їм велике дякую, там, звісно, до повномасштабної війни. І ми старалися цим користуватися, і, звісно, всі сили були направлені на результат. От. І воно себе виправдовувало. Тобто, звісно, ми там ну, не були прям світового рівня спортсмени, це зрозуміло, от, але потрібен був час, тобто я не кажу, що там ми б можливо доросли до цього, але принаймні там навіть на тій же на Європі ми могли там якісь конкуруючі результати показувати.
От, і по чуть-чуть розвивались, тобто, ну, якісь там нормативи були. От, але знову ж таки, це все ми вертаємося до коштів. Тобто потрібно, щоб було вкладання коштів. От, а що стосується зараз, як, наприклад, заохотити людей і як зробити так, щоб це все не йшло вниз, а навпаки піднімалося, то в мене, ну, моя думка така, що потрібен, ну, по-перше, масовий спорт, по-друге, потрібно розвивати шкільний і університетський спорт, тому що, на прикладі Америки візьмемо, там чемпіонат університетів, в них є три взагалі ліги, здається, якщо я не помиляюсь. То там такі результати. У мене там близький друг, от за один з університетів виступає, і, ну, коли я з ним там спілкуюся, то він, ну, розказує, що рівень їхніх результатів просто шокує, ну, дивує. І, ну, ми це все можемо бачити, тому що їхні там топові спортсмени з першої ліги університетської, вони потрапляють там на Олімпійські ігри, чемпіонату світу, б'ють там рекорди. Тобто це в першу чергу університетський і шкільний спорт. І, на мою думку, кожен університет має заохочувати до різних видів спорту і тим самим допомагаючи ну, студентам, наприклад, роблячи Цікавість якісь підтримувати, мінімальні да. поблажки, так, наприклад, вищу стипендію і там допомогу, наприклад, даючи там більш-менш якийсь такий знормований графік. Тобто я не кажу там прям індивідуальний, тому що тоді впаде сторона навчання, звісно. Але в Америці воно так функціонує. Тобто спортсменам дають якісь поблажки. Це не означає, що вони не повинні вчитись, взагалі не ходити на пари. От це неправильно, я рахую, але тим не менше вони встигають, тобто, робити і то, от на високому рівні. І там, наприклад, спортсменів дуже сильно поважають. В нас профільні там заклади, тільки там, наприклад, університети фізичної культури. Врешті університетів, звісно, можна вчитися, якісь є там винятки, що допомагають, але переважно це все на такому дуже плечевому рівні. І навіть та ж універсіада, що у нас відбувається, ну, це дуже все кепських справах, скажімо так. Те саме стосується школи, тобто це починаючи зі школи і повинно йти далі в університет. І коли це буде заохочуватися, от далі вже потрібно розвивати клубну систему. Тобто це все така цепочка, яку потрібно виконувати. Це не короткий процес, це дуже довгий процес насправді. Він потребує декількох там, я не скажу, що навіть років, можливо, там десяток, а то й більше, але, ну, з чогось треба починати, тому що все йде вниз. От. Тому я рахую, що також клубна система повинна бути, тому що університет закінчує спортсмен, і далі йому треба якось за якісь кошти жити і заробляти гроші. І далі вже починається, появляються контракти. Мені здається, що зараз там через соцмережі це легше зробити, і якщо в тебе класний результат, якщо ти там цікавий, зараз взагалі, в принципі, не завжди потрібен класний результат, що печально для спортсменів, але насправді все рівно, ну, потрібно це все робити. От, і далі, щоб спортсмен розвивався, щоб нас представляло там на Олімпійських іграх. Ну, насправді це велика гордість, коли піднімається прапор. Тим паче, в такий час, як зараз, я розумію, що можна сказати там не на часі, але на часі зараз все. Тобто повністю потрібно розвиватися. От, звісно, що основна частка. Навіть не частка, а більше, ну, величина має бути на допомогу військовим. От. Але не треба забувати, тобто не потрібно зараз запускати, тому що якщо у нас інші сфери підуть на дно, то, ну, для чого тоді ці всі військові захищали нашу державу і наш народ? Погоджуюсь на 100%. Тому що, знаєш, і раз ми вже народилися, то треба знаходити собі сили, боротися і справлятися з цим всім стресом і рухатись тільки Так, вперед. так. Бо тут уже. Так. З приводу, так, клубної системи, в мене таке питання. Чи це реально? Типу, реально. Питання в тому, що от знаєш, типу, у нас цінність емоцій, да, отримувати якісь емоції, враження, бути чимось захопленим, як нібито щось окреме має бути. А американці, да, темперамент американців, вони такі емоційні, вони, я кажу, западають друг на друга.
От вони, типу, мені здається, трошки є лицемірство, але це, ти знаєш, таке дитячість, як на мене. От, а в нас люди дуже закриті. Вони емоційно особливо себе не проявляють. От, і оця щирість, да, типу, дитячість, вона дуже кудись схована, тому що постійно штурмують. І дитина виростає така, ніби вже доросла, і вже можеш робити, що хочеш, а не робиш, бо боїшся, що скажуть. От, і типу, і люди себе не проявляють. А виходить, що коли ти себе повністю не проявляєш, ти не розслабляєшся. От, і виходить, що оце розслаблення, воно дає тобі можливість знаходитись в оточенні і комфортно себе почувати. От, а нас темперамент людей, що ми зажимаємося, і, наприклад, люди, які знають один одного, вони не вітаються. Типу, якщо ми не дружимо, то наше нам здоровиться, да? Типу, а по-нормальному, якщо, да, то трошки інше має бути повернення. І мені здається, якщо з таких мілочей піти. То все ж фізіологія, да, починається. Якщо тобі комфортно, то ти фізіологічно починаєш розслаблятися. І воно, якщо кожен так себе почне вести, то воно в цілому картинку міняє. От, тому я думаю, що це взагалі реально. От, і коли людина закривається, то наоборот треба йти розворачуватися, йти наоборот розкриватися. От є спортсмени, з якими яким я пропоную, наприклад, писати інтерв'ю. У них в житті, в принципі, все добре, але вони як люди закриті. От, і це такий, знаєш, внутрішній блок, типу, що ну, я не хочу, я не буду, я не то. І коли намагаєшся просто розкрити людину, то вони розслабляються, дивляться на себе по-іншому. А ти бачиш, ти так дуже легкий, прозорий, понятний. От, і ти комунікативний. Тобто ти знаєш, типу, як розумієш, як відчуваєш, ти так і говориш. І це не забирає у тебе багато часу. Тобто ти постійно рухаєшся вперед, виходить. І це дуже класна якість, якою в наших людей я би хотіла бачити більше. От, тому що це така потужна особистість, коли ти робиш, як відчуваєш, да? Ну, тобто, попри всі умови і вірен собі. От, тому це така, знаєш, я зараз сиділа, така, ти говорив, я така думаю, треба сказати, підмітить. От, не знаю, чи це тобі раніше говорили, тому що душевні люди, вони ну, класні. От, і якщо ми зможемо так, от, знаєш, зі всіма себе погодити, це, блін, це прям така машина получиться у нас. Ой, загнали мене в цей в червоні фарби. Не видно. Так, якщо що, не Ні, видно. то насправді, хто мене знає, то я навпаки, мабуть, більш така закрита людина. Ну, можливо, саме близькими більше там розкриваюся. Але ну, мені здається, можливо, це менталітет дійсно в нас ну, все-таки Радянський Союз дав все знаки. От як би там не говорили, але воно так є. Ну, люди такі дуже всі були сковані, закриті, боялися лишнього сказати. От зараз мені здається, що все ж таки діти зараз більш розкуті стають, дорослішають швидше, однозначно. Швидше за все це впливає на те, що є доступ до інтернету і вони більше схватують взагалі дуже багато інформації. Не скажу, що вона постійно потрібна. Тобто, так, здебільшого вона не потрібна, але діти точно швидше розвиваються і значно, значно більш розкуті стають. Тобто я, наприклад, дивлячись там на молодші покоління, розумію, що я б не зміг би там, ну тобто я себе не уявляв так розкуто, як зараз себе ведуть. І я не скажу, що там їхня сторона погана чи моя, не знаю. Можливо, навіть краще, Просто щоб вони себе по-різному це все на. так ведуть, так. Так, і я маю на увазі, ну, не там не всякі там погані звички, мається на увазі просто подача слова чи там формулювання своїх думок, тобто вони не бояться сказати, і можливо це правильно, тому що в нас як от постійно було там, ти всі мають вчитися добре, і той, хто погано вчиться, той ну той по суті стає такою чорною вороною. І це насторожує, тобто ти завжди себе погано через це там почуваєш. Я не скажу, що ну, тобто я не погано вчився, от, але я розумію, як це впливає на дитину, що ти десь там зробив помилку. А помилки це навпаки правильно, це є ну, добре. Тому що, наприклад, ні одна перемога тебе так не навчить, як поразка. Треба робити аналіз. Те саме стосується помилок звичайних у дітей. От, і це правильно, коли діти
помиляється і не потрібно за них. Ну, тобто, ти можеш пояснити, що зробити, щоб вона більше цього не робила. Тобто, що зробити, щоб вона уникла цих помилок і обійшла це стороною. Але вона повинна приймати рішення сама все рівно. От, тому, ну, ми трошки відійшли в сторону, але... Нормально, у нас нема тут лишніх тем. Я люблю говорити про все. От, ти, до речі, сказав, що у тебе є дружина, так? Я так розумію, це ти давно одружений? Ні, я недавно одружений, менше 2 років. От, але ми дуже довго у відносинах. От, тому... просто я веду до того, що роль жінки, да, в цьому твоєму цьому шляху, тому що жінка – це опора для чоловіка, і якщо він відчуває впевненість, то це дає таку, ну, знаєш, з одної сторони розслабленість, а з другої сторони ти якби стараєшся і для себе, і для сім'ї, от, і можеш поділитися відчуттями, почуттями і емоціями з приводу того, як в твоєму житті відіграє дружина, да, зараз і дівчина попередня, от, роль в цій всій твоїй історії. Ну, по-перше, ми, по суті, на одній хвилі, тому що вона також діючий спортсмен, от, також професійно займається спортом. Тому, в принципі, нам в тому плані легко, тому що наші інтереси є спільними. От, мається на увазі, у нас робота одна, от, і, тобто, вона розбирається в тренувальному процесі. І тому набагато легше це, ну, тобто, важче було б, якби там я займався іншою сферою, а вона ще іншою. Тобто, а так напрягу нам значить, було б, мабуть, більше, щоб ну, поняти друг друга. Так, тому що важко зрозуміти, так. А так ми, по суті, в одній темі, тому так, дуже значно це облегшує взагалі і тренування процес, тому що ну, деколи зі сторони. Навіть не деколи, а часто підказує і вказує на мої помилки. І це правильно, тому що зі сторони вона значно більше знає мене, ніж будь-хто інший. От. Та і ще відчуває, знаєш, жінки такі відчувають. Вони, типу, не ну, так, розуміють, інтуїція, але вони чувствують. Інтуїція значно вища, це 100%. Угу. Це так. Класно. Давай перейдемо до питань, там щось писали про марафон. Це там, що там не хотіли. Тренувався. Робота ваша, топова робота перед марафоном. Топова робота, навіть не знаю. Та багато було робіт важких. Там перед ні, ну то так не скажеш, але ну було багато потужних. Перед останнім марафоном в 21-му році, коли біг, то там було, напевно, робіт до 10 прям таких дуже агресивних. От, і щоб там, ну, пригадати, сама швидка, ну, не, навіть не сама швидка, а така об'ємна, то 30 кілометрів біг по 3.01 темповий крос. От, це така, типу, як, ну, інтенсивна. От, що стосується ще більшої швидкості, то там бігав, ну, відрізками там швидше, ще в більшому темпі, вищому, там по 2 кілометри, по 3, по 5. От. Ну, бувало таке, що, та, що протягом тренування біг півмарафон 1:03:40 двічі на тиждень. Ти вже тобто... проміжточно міг на забігах, знаєш, вставати і заробляти. Так. І я вже навіть думав над цим, що, чесно кажучи, краще би було поїхати на змагання і там зробити це тренування, ніж, блін, бігти в Києві протягом тижня двічі. Ну, просто різними відрізками. Там відрізки, темп, але це краще робити на змаганнях, ніж... Воно легше емоційно. Ні, звісно, потрібні такі тренування, якщо ти хочеш. Там, ну, звісно, ми прагнули на потужний результат. От, і шкода, що воно просто не вилилося в результат той, що планувалося, але тим не менше. Тим не менше, є якийсь певний досвід з такої підготовки, і оглядаючись назад, деколи думаю, що треба все-таки деколи повільніше бігати, тому що ну, це було дуже швидко. Хоча саме основне це те, що організм переварював. От, не було практично збоїв там. Ну, переважно завжди в підготовці є якийсь збій, десь там, можливо, якась там одне-два тренування протягом там 6-5 місяців не заходить. От, і
В мене практично в тій підготовці такого не було. Буквально одне тренування було там чуть повільніше, а так все там було надзвичайно об'ємне і інтенсивне. У мене ще питання, воно з позавчора висить в мене. Значить, людина біжить зі швидкістю, наприклад, ти ще сказав, 3 хвилини, кілометр, да? Як цей момент, поки ти біжиш, да? Це відчуття як прострації. Як в цей момент зор, зір і мозок сприймають зовнішній світ? Тобто ти ж біжиш на швидкості, на якій там умовно їде там машина, да? От, але ти як машина, да? Твоє тіло рухається з певною частотою, там каденсом, да, так сказати. Ну, тобто, а основна функція це як сприймає мозок і зір взагалі таку швидкість. І є, знаєш, такі стани. От в мене, наприклад, я біжу крос, там як ніби то, знаєш, такі фантоми, якась картинка спливає. От, і я типа, як інсайт потім після тренування на цій ейфорії, ти починаєш розбирати. От як твій мозок, і чи взагалі ти спостерігав за такими фішками, знаєш, бігуна, коли ти біжиш, і ти як тут, як машина, да, ощущення. Ну, дивись, тут набагато все простіше. Я розумію, що, можливо, там більшості любителів це все так здається, бо вони там біжать там по 4 хвилини, а ти біжиш там з 3. От. Але насправді все банально простіше, тому що 3 хвилини на кілометр це 20 кілометрів за годину. Ну, тобто це дуже повільна швидкість, як для машини. От. І А як коли для людини? ну, я розумію, так, але ну дивись, це не є прискорення, наприклад. Тобто з таким темпом люди біжать марафон. І навіть швидше. От. І насправді, коли ти натренований, тобто твоя тренованість є на дуже високому рівні, то це все в тебе в аеробному режимі. Тобто ти не закисляєшся і ти при цьому всьому дуже розслаблений і легкий. Тобто економічність бігу, вона на дуже високому рівні. І та вся енергія, яка направлена там, на подолання дистанції, вона тратиться дуже повільним шляхом, тобто дуже в малій кількості. І тому не здається, тобі нічого, ну, немає такого, що ти біжиш з останнього диху. Короче, це Такого нам немає. просто со сторони здається, що ти в якому-то особливому состоянии, да? Для тебе це той стан, Можливо, наприклад, як для людини, але яка біжить 6 ну, хвилин. от навіть в нас зараз, ну, от в Україні багато є спортсменів, які там бігли півмарафон по 3 хвилини. І, ну, можливо, не дуже багато, але є діючі спортсмени, які ще бігали, і ну, от навіть їх спитати, і вони підтвердять мої слова, що це нормальна швидкість, тобто вона не є там прям дуже. Якщо ми вже говоримо там про 2,50, тобто 2 хвилини 50 і там і туди вище, то знову ж таки так, це вже інша швидкість, але все рівно там навіть тих же 3 хвилини це ніби і швидко з одної сторони, але з другої. Коли організм людини дуже класно підготовлений і рівень підготовленості високий, то це все аеробний режим, і ну, тобто ти біжиш до порогу анаеробного обміну, тобто твій організм має сталу величину молочної кислоти, і він встигає з ним справлятися. Тобто кисневий борг хоч і зростає, але тим не менше організм може його гасити. От і все. І тоді ти біжиш, ти ж на тій всій швидкості спортсмени там марафон біжать і з 3 хвилин, і тим не менше купу разів беруть там воду, п'ють по дистанції, можуть щось сказати, відповісти. Звісно, що це швидко це все робиться, але вони п'ють воду, їдять гелі. Ну, тобто різні ситуації виникають, і це все тренованість. Тобто, для когось це 4 хвилини, для когось там 3, для когось 3 хвилин. Ну просто навіть от якщо потолок, мабуть, у всіх різний, так? Тобто приділ. Ну, звісно, це все залежить від потенціалу, від таланту. Я впевнений в цьому. Але а ти як думаєш, твій потенціал до якого цифри можна розкрутити? Ну, важко сказати, але я вірю, що на півмарафоні я можу пробігти швидше. От, відповідно, те саме стосується марафону і 10 тисяч метрів. Якщо півмарафон я пробіг, ну, непоганий результат, то там марафон і 10 тисяч метрів, на жаль, я не реалізувався так, як би міг в той рік, коли пробіг півмарафон. От. Ну, але знову ж таки, ну, тобто це не є топові результати, якщо подивитись зараз
європейські результати чи там світові, то ну, дуже далеко. Але потрібно прагнути до цього. Я вірю, що можна ще, ну, ще, скажімо так, прогресувати. Тобто потенціал для цього є. Просто потрібно аналізувати всі ситуації, які стаються, і робити правильні висновки, і тим самим коригувати свій тренувальний процес, тобто щоб він був ефективним. Да, я согласна. У мене зараз тільки що виникла ідея, бо я там теж багато що вивчаю, от типу ці генетичні тести. Да? Якщо взяти твою генетику, дослідити її, якщо підібрати, от ми, наприклад, щось їмо, і в нас на певні продукти виділяється певна кількість енергії, щоб її перетравити. Виходить, що замість відновлення, там, перетравлення, ти 4 години, ти витрачаєш 6 годин, тому що їжа неправильно скомбінована, або вона тобі не підходить для того, щоб вона усвоїлася. По факту переварити можеш, але енергетична цінність, вона відрізняється. Тобто, ти міг би отримати там 80%, а отримав там 30% умовно. Енергія пішла, живот работав, а полезной ценности мало. Якщо підібрати під тебе правильно, то есть тренировка класна, і по цю тренировку, наприклад, правильно відновитися і до неї правильно загрузитися, то в цілому ти оці секунди, я думаю, що в состоянии как бы сэкономить чисто на тому, що в тебе відновлення, воно поміняється. І тебе організм не буде оці долі, знаєш, енергії витрачати на непотрібні речі. Оце є. Сиділа, тільки що собі шифрувала, думаю, ідейку треба подкинути. Тобто, по факту, ні, как вона... якщо машину правильно топливо заливати, то вона буде їхати довго і не буде ламатися, правильно? Звичайно. Якщо у тебе вже є поломки, то, в принципі, можна спробувати ще поігратися з їдою. Ні, звичайно, я, ну, слава Богу, я стараюся з харчуванням, ну, дружити, скажімо так. Тобто, я розумію, які мені продукти потрібні. Звичайно, що всюди потрібно рости, тобто, це не виключення. От, у мене проблеми і з харчуванням були, там, і з режимом, тобто, ну, зі всім, як і у більшості. Але, знову ж таки, харчування – це така основна складова, і попри там всі там проблеми, все рівно я на тому ніколи не економив, тобто тут дійсно це виступає як паливо для організму, і звичайно, що потрібно дуже багато енергії організму, і ця вся енергія повинна бути, ну, тобто ці всі калорії, вони повинні бути корисними. Тому, звісно, що харчування – це безумовно надзвичайно важливий аспект в правильно побудованому тренувальному процесі, це точно. Просто коли поїдеш на збор, наприклад, там, в Швейцарію, да, у тебе буде оточення там таких же, як ти, да, умовно. Тобто у тебе буде можливість вивчити інших спортсменів. Да, ти не все побачиш, але в цілому ти можеш так би оцінити картину для себе, да, якісь висновки зробити і попробувати щось інтегрувати. І думаю, що звичайно. Тож, коли ти в двіжухі це знаходишся, то тобі швидше виросте. Звичайно. Так, тут вопрос. Це стоп. Просто коли ти рекорд на марафоні поставиш. От зараз їзди на збор, да? Коли свій рекорд чи рекорд України? Давай два варіанти. Не знаю. Тобто це все залежить від багатьох обставин, чинників. Ну, та, звичайно, хочеться всього кращого. Хочеться прогресувати, хочеться витягнути максимум зі свого потенціалу, але знову ж таки не все складається так, як ми хочемо. От, різні обставини впливають на події, які стаються в житті людини. От, зараз в зв'язку з війною це взагалі, ну, проблематично стало. От, але знову ж таки всі рекорди є для того, щоб їх бити. От, рекорд України, наприклад, на марафоні, він дуже високий, насправді. От, але ми бачимо тенденцію, що в Європі зараз багато хто біжить так, і навіть швидше. І це нормально, тобто тренувальний процес, сама методика, вона вдосконалюється. Ну, 100% стає все більш так продуманіше, ефективніше, і люди розвиваються, і це правильно. Велику роль грає те, що я вже говорив, гори, те саме харчування, відновлення. От, і саме основне, щоб був, ну, потенціал спортсмена, щоб був хороший тренер, тандем, от, підтримка з боку
якщо там не держави, то хоча б там міста, щоб ну, самі такі базові потреби закривати спортсмени, і тоді можна буде, звісно, думати про рекорд. В 2021 році в мене був реальний шанс його побити, судячи з моїх тренувань. Ну, тобто, моє найближче оточення це знало, бачило, в принципі, більшість з них це вірило, тому що, ну, і я також, тому що тренування дозволяли бігти швидше 2:07, там, ну, можна було бігти 2:06, але попались такі складні умови саме змагань, от, ну, тобто, я не, ну, важко було заявитись на більш такий топовий старт. Вже в подальшому та можливість була в мене, але, на жаль, я був постійно травмований. І тому я попав на такі не дуже класні умови змагань. І було дуже багато нюансів по дистанції. Я там більшу частину дистанції вів, хоча це мали робити пейсмейкери, але пейсмейкери не були тоді підготовлені. Сама траса була не дуже хороша для швидких бігів. От. Далі, по-перше, погодні умови дуже сильно зіграли роль, тому що вони надзвичайно важливі на марафонській дистанції. Коли занадто холодно і вітер 31 кілометр за годину, то, звісно, що про якийсь результат лобовий, тобто фронтовий, то, звісно, про результат ну, важко щось сказати. Хоча там перша половинка ще була обнадійлива, а далі вже ну, все це склало таку картину загальну, що важко стало, не те, що важко, там вже був прям дуже жорсткий завал, от, і не знаю, з останніх сил якось ще потім зібрався, і, ну, пробіг тоді там 2:10, це є мій особистий рекорд, але я був дуже, ну, дуже засмучений своїм результатом, на жаль, тоді, і, так, ти скільки ну, боровся, дивись, тільки зусиль було. Я думаю, знаєш, ти така, боженька такий, так, зараз поработаєш, і вернешся потім після війни і пробіжиш як треба. Та можливо, результат. Просто ну, на все воля Божа. Як то кажуть, просто ну, насправді дуже важко. Ну, дуже важко, щоб всі умови склалися, тому що ну, марафон це взагалі така лотерея, скажімо так. І насправді ну, потрібно, щоб кажу, погода це дуже важливо. Далі бігова траса і наявність суперників. Тоді суперники були дуже потужні насправді, але ну, так склалось, що там один з них взагалі вперше брав, ну, тобто приймав участь на марафонській дистанції, він там бігав п'ятірку. Був, до речі, бронзовий призер на 5000 метрів в Пекіні. І він якраз виграв цей марафон. От, а інший там лідер, то він взагалі мав 2:04, але кажи в кінцевому прізвище, щоб люди знали. Бронзовий призер це Едвін Сой, Едвін Черв'єт Сой. Це він ще з Сергієм Лебедем, рекордсменом України на п'ятірці якраз бігав. От, то він тоді виграв дистанцію, другий, я чесно кажучи, вже навіть не пам'ятаю, хто був точно. Ну, це можна підняти протоколи. От, зійшов з дистанції там взагалі нас хлопчина, який 2:04, він двічі вигравав дубайський марафон. От, був п'ятий в Лондоні, ну, тобто сильний хлопчина з Ефіопії, але він зійшов. От, і, ну, одним словом, суперники були, але, на жаль, нас не вели так, як потрібно. Тобто домовлялись на 3 хвилини на кілометр, але в кінцевому випадку, коли вже почало 3:09 там на перших кілометрах бути, то я розумів, що треба виходити. Зараз я вже перегляд, ну, тобто, вертаючись до тієї ситуації, я розумію, що не потрібно вже було бігти ні на який результат, треба було просто бігти на місце. От тоді в мене були б шанси дійсно поборотися за перше місце. От в тих умовах я дійсно міг. Тобто той Едвін Сой, який бігав ще там в 2008 році, це вже не той не той такий потужний дядько, який ну, був третій на Олімпійських іграх. Зараз це вже зовсім інший був спортсмен, і з ним можна було дійсно боротись. От, але треба було дійсно сидіти ззаді, ну, тобто не робити чорнову роботу. А я її занадто багато зробив, зловив багато вітру, і знову ж таки, ну, на марафоні є така штука, коли воно приходить просто неждано, неглядано. Тобто тобі вроді би класно, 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 а потім ти відчуваєш, що все. Тобто, ну, закінчилося, це моментально приходить.
закінчилось паливо, і все. Тобто вже ні гелі, нічого не допомагає. От, і в той час ти вже просто дрейфуєш. Так По... на ультріку було після 2 годин. Такий, все, до свидання, біг закінчився. До речі, питання по поводу того, що в який момент спортсмен приймає рішення зійти з дистанції. І чи було у тебе така, такий, даже мислі, не знаю, ідея? Так, в мене було таке на Олімпійських іграх. От, і, ну, це теж це окрема тема для розмови. Пишемо, Єдине, що вже можу нас дві. сказати. Випустимо там. Єдине, що я можу сказати, що я ні в якому разі не їхав на Олімпійські ігри, щоб сходити. Я не мав потім ніяких комерційних змагань. Через там тиждень, два чи три, чи там навіть 2 місяці, по суті, марафонів мається на увазі, на яких я просто, ну, тобто, хотів там реалізуватися. І в мене була ціль, я 4 роки дійсно готувався до Олімпійських ігор. Та що говорити 4 роки? Спортсмен, по суті, до марафону готується все своє життя. От, і випала нагода. Я насправді дуже багато сил, здоров'я, коштів, ну, всього вклад, тобто, багато років одним словом. І, звісно, що коли ти їдеш туди, то це, ну, ти маєш бути в ідеальній формі. Я скажу, що на той час я був в дуже хорошій формі, можливо, не в самій своїй кращій, але в дуже хорошій. Але ну, там з об'єктивних причин це все зрозуміло було. От ще до змагань вже було ясно, що нічого з того не вийде. От. І як наслідок, майже всі там спортсмени на витривалість просто. Я навіть не знаю, як це назвати, чи дуже це, тобто, це був не багато виступ, потребують від себе і вижимають, мені кажеться, психіка не справляється з цим. Та ні, там інші нюанси були, там були нюанси з нашим добиранням і з нашою кліматизацією до саме погодних умов і в першу чергу до часового поясу. Її в нас просто не було, а насправді це є дуже важливий аспект, який потрібен. Ну, насправді потрібно до нього ставитися з величезною уважністю, тим паче на таких дистанціях, як марафон. От, і це, ну, це було основний вирішальний фактор. І коли ми вже потім спілкувалися з, ну, досить топовими спортсменами, то вони нам казали, що ми коли побачили, коли ви прилетіли, то було все очевидно, ясно, що. Що Я, ніякого кстати, результату, не то що результату, а предлагаю взагалі. вообще записати в окремому якомусь відосі інтерв'ю, да? Окрему тему підготовку там марафонців до Олімпіади. От, якісь там складові, да? І там процес уже, коли ти їдеш туди, от. Може, ти вже в тебе був досвід, да? Можливо, ще буде. От, тому я думаю, що це, знаєш, такий хороший аналіз буде і для себе, і можливість почути доповнену думку і досвід і тебе. Хотів, ну, там можливо, звісно, можливо. От, єдине, що це вже досвід такий попередній, вже по факту 3-річної давності. От, на цю Олімпіаду дуже хотілося потрапити, і я робив все. Тобто я готувався насправді до відбору. Я був заявлений на топові марафони, от, але двічі мені заважала травма, і в останній момент. Я знімався з цих змагань, на жаль, але були спроби, тобто було ціле спрямоване, я готувався до олімпійського нормативу. Але, тобто, ну, щось а приводу втручалося. Травм, да? Ти от, ну, так, травма це, кажу, робочий стан спортсмена. От, чи можливо є якісь типу засоби передбачити травму, так сказати, да? І запобігти погіршенню, да, ситуації? Окрім того, звичайно, що тобі треба вчасно відпочити там і знизити навантаження і так далі. Так, треба попереджати травми, але в першу чергу треба, звісно, ну, от є такий вислів там бути спортсменом 24/7. І воно тут грає ключову роль, цей вислів, тому що насправді, тобто, навіть поза тренуванням ти повинен пам'ятати про те, що твоя основна діяльність – це спорт, і ти професійний спортсмен, і ти маєш себе дуже багато в чому обмежувати. Тобто, в першу чергу, після тренування тобі треба правильно відновлюватись. Правильно відновлюватись – це безпосередньо, ну, практично ідеальний режим харчування, ідеальний режим сну, ідеальний режим
відновлюючих процесів. Тобто це ці всі складові дуже сильно напряму впливають на підготовку до змагань. От. І я, наприклад, знаю всі там свої нюанси, чому там у мене ставалося. От. Але це все, як я вже казав, це все досвід, і потрібно просто правильно зробити аналіз і вийти звідси, скажімо так, переможцем. Ну да. Так, просто знаєш, типу, там 30 років тобі не буде наступному році, тобі буде вже 31. І вже нові правила для життя, нові умови Так. для тренувань і так далі. От. Ти постійно ця гнучкість, вона має бути в тонусі, да? Оце, як би, адаптуватися під умови. От. Та я думаю, що знаєш, головне спортсмену це типу не забувати про це. От, тому що ми психічно хочемо. Тобто мозок каже: не міняй, не міняй, це і так хорошо працює, все, не давай лишній раз. От, і так мозок тебе тормозить, а тобі потрібно постійно з цим боротися, щоб не застоюватися, тому що це ж все як би, процеси, да, які замідляють. Ой, класно. Я думаю, що ми. Класно поспілкувались і час закругляється, краще ми ще наступний раз щось запишемо там через певний час. От, я дуже дякую тобі, що ти погодився. От, дуже дякую, що ти був щирий. Я думаю, це дуже цінно буде в першу чергу для мене, як досвід, да, там брати інтерв'ю. Для мене, як спортсмена і тренера, от, отримати там якісь твої знання там, і бачення. От, і для людей, які мають бачити і мають знати, що в нас є класні таланти, яким потрібно допомагати, підтримувати, цінувати і поважати роботу, да? Тому що це важка робота. Я кажу, конячий труд. От, ти кажеш 24 на 7. От, і ми всі вибираємо собі якусь роль життя і. Ми маємо цінувати один одного, хто б ким не був. От, і коли ми будемо об'єднуватися, нас все буде дуже класно розвиватися і буде сплочати. От, тому, якщо ми об'єднаємося, буде все супер. От, і від пішохода і до профіка, і до офісного роботника. Да. Тому дуже дякую тобі, бажаю тобі успіхів. Дякую, я в свою чергу також дякую тобі за запрошення. Дуже цікаво було поспілкуватися, пригадати свої попередній досвід, скажімо так. От, ми ще так підняли, знаєш, тут головне заснути після такого інтерв'ю. Та ні, я думаю, що тут чесно. Нічого такого, в принципі, нового не сказав, просто ну, цікаво згадати там приємні моменти, от, тому що кожна підготовка вона по-своєму цікава, от, і можливо, комусь щось звідси там пригодиться в плані там бігової підготовки. Навіть я не кажу там про професійних спортсменів, а про звичайних навіть аматорів, тому що в принципі всіх потрібно. Ну тобто, вся рутинна така робота, вона базова, що для спортсмена професійного, що для аматорів. От єдина відмінність це інтенсивність і обсяг, от, але. Всі працюють по суті на своїх можливостях, і можливо, це комусь щось та й допоможе. Класно. Всім дякую, хто додивився до кінця. Ми зберігаємо інтерв'ю, і потім я ще на ютубчик завтра заливаю. Можна буде подивитися ще в тому форматі. Все, всім добраніч і до зустрічі. Бережіть себе. Так, всім гарного вечора.